Добрий день. Добрий день. Представтесь, будь ласка. Мене звуть моє ім'я Анна Перкишева. І трошки розкажіть про себе, звідки ви, коли ви приїхали, чим ви займалися до приїзду в Норвегію? Трошки про себе. Я приїхала в Норвегію 29 жовтня 22 року. До приїзду в Норвегію я маю вищу освіту. До приїзду в Норвегію я працювала як економіст-фінансист, маю великий досвід роботи у соціальному підприємництві в Україні, з пошуку фінансування, з організації різних заходів. Так само я маю досвід роботи у пенсійному фонді, це державна установа в Україні, і маю досвід ведення власного бізнесу в Україні. Була зареєстрована як ФОП, це тут як мається на увазі як Entrepreneur for Attack, 6 років досвіду роботи в Україні. І зараз в Норвегії я пройшла норвезькі курси і отримую освіту, щоб знайти постійну роботу, маю певні плани. Так. Дякую. А як ви оселились на Норвегії? От зараз як? В мене дуже гарні умови. Моя дитина ходить в школу на тому масиві, де ми живемо. Це дуже зручно. Дружня школа до дитини. Він дуже задоволений рівнем життя нашим тут. І я також відповідно. В нас приватне, ми орендуємо приватне житло, живуть в тому ж будинку господарі. А в нас зручно, затишно, комфортно. Ми дуже задоволені. Вам дуже подобається, так. Так, а скажіть, будь ласка, чим ви зараз займаєтесь в Норвегії? На сьогоднішній день я відвідую курси по пошуку роботи. Я хочу знайти постійну роботу. Справа в тому, що я маю знання за період, доки я живу в Норвегії, окрім норвезького курсу, я вивчила курси бухгалтерські, пройшла курси і самостійно займалася самоосвітою, вчила закони і нюанси бухгалтерії, які є в Норвегії. І дійшла висновку, що взагалі в нас є така можливість відкривати власну справу в Норвегії, і я подумала про те, що було б добре відкрити бюро бухгалтерське. Цього перейде. І на даний момент я шукаю роботу або місце практики 1 рік. Мені це потрібно. По-перше, для того, щоб мати можливість відкрити, по-друге, знову ж таки, спробувати себе працювати у норвезькому колективі і більш адаптуватися, інтегруватися, це дуже важливо. За цей період, який ви в Норвегії, можливо, ви заснували якийсь бізнес чи якийсь соціальний проект. Якщо щось таке є, то розкажіть більше про це. Так, я закінчила курс по соціальному підприємництву в КБТ «Школа», і це дало мені дуже багато можливостей і знань. І на сьогоднішній день є відкрита фрівілі організація, вона називається «Єртеварма», і ми маємо дуже багато різних активітетів, і це допомагає інтегруватися і нам, як засновникам, організаторам, і тим людям, які до нас приходять. У нас є стрій-кіоск кафе щотижня, в нас є активітети для дітей, також норвезькі курси будуть наступного року. І багато різних ініціатив. Люди, які доєдналися до нас як волонтери, пропонують, і ми завжди підтримуємо це все і намагаємося шукати фінансування. Дуже добре, що Норвегія дає гарне фінансування на волонтерську діяльність. Саме фінансове забезпечення всього необхідного, що є, ми маємо. І це чудово. Тобто досвід соціальної діяльності як фрівілі організація, я вважаю, що в нас є, він дуже успішний завдяки соціальним програмам Норвегії. Дуже гарно, це дуже гарний старт. Так. А чи важко було відкривати підприємство? Дуже легко. Все зрозуміло, реєстрація, яка не потребує якихось фінансових вкладань, і допомога з різних фондів, наприклад, з комуни, з фондів, які фінансують, наприклад, молодь, окремі фонди. Це дуже доречно на перших етапах існування держави. Спеціальні програми, які допомагають, наприклад, що соціальна організація до 75 тисяч крон на рік може не оподатковуватися мовами. Це дуже допомагає робити якісь ярмарки, хендворк, розпродажі, і ці гроші знову ж таки використовувати для соціальних цілей. Це дуже зручно. Тобто норвезька система, вона повністю адаптована для того, щоб мати можливості вести якісь соціальні ініціативи. А чи стикалися ви з якимись труднощами на шляху відкриття
і започаткування цих ініціатив? Особисто ми з такими труднощами не стикалися. Можливо, тому що я мала можливість пройти спеціальний курс для цього. Можливо, через це. Можливо, у вас був рівень компетенції трошки вищий за, Так. за звичайний, так? Так. А як на вашу думку, чому потрібно навчитися для того, щоб відкрити якусь власну справу або якісь соціальні проекти? Потрібно вивчити основи законодавства, пов'язані з соціальним бізнесом. По-перше, на курсах я дізналася про те, що для цього не потрібні заощадження, які саме потрібні документи для створення організації, де саме шукати фінансування, тому що просто відкрити організацію і, наприклад, власним коштом щось робити, це було б набагато складніше. Так, саме знання про можливості отримувати фінансування на старт ініціативи. Це дуже важливо було теж. Якого характеру потреби у вас виникали от на цьому шляху? Можливо, і зараз виникає. Ну, скажімо так, тут дуже цікава така ситуація, що ми зараз на тому етапі, коли ми тільки ще можна сказати, розкручуємось, так, в процесі. Найнеобхідніше в нас є завдяки соціальній складовій, такі як можливість отримати безкоштовне приміщення, так, для безкоштовних активітетів. І це дуже добре. Складнощі це, наприклад, мати свій якийсь постійний офіс. Тобто, наприклад, я зараз поясню, у мене вдома, наприклад, лежать речі, які мені потрібні для того чи іншого активітету, і вони кожного разу можуть бути різні. І тому я використовую приват-авто, приват-біль, для того, щоб це все вести. І це витрати на пальне, на платні дороги, які не завжди компенсуються, так, і можуть бути трошки накладними для людини, яка хоче робити ці активітети. І відсутність постійного місця, де я б мала, наприклад, змогу, якби у мене був офіс під соціальні активітети, і мої б речі там вони були б в одному місці, мені б не доводилось їх возити постійно або машиною, або в автобусі, що ще більш незручно, то це було б набагато легше. Але я думаю, що це складнощі пов'язані з тим, що ми молода організація. Так. В чому, крім офісу, ви маєте в чому допомогу? Де би ви хотіли отримати в чому допомогу і сприяння? Крім офісу? Так, крім офісу. Було б добре, якби була якась можливість чи фінансування або часткове фінансування оплати праці. Тоді б можна було зробити. Так, тоді можна було зробити набагато більше, оскільки, наприклад, соціальні ініціативи, вони закінчуються рівно там, де у мене закінчується вільний час, який я можу працювати безкоштовно, оскільки інший час я маю думати про те, що мені потрібно працювати на основній якійсь роботі. Отже, кількість активності, вона значно менша. Ми навіть не робимо 3% від того, що ви хотіли або могли. Саме тому, що я не маю, що це Немає ресурсу. Так, немає ресурсу, тому що це лише у повністю вільний час. Так. Що, на вашу думку, є важливим для досягнення успіху і процвітання для бізнесу? Соціально чи будь-яко? Ми зараз говоримо у вас соціальне, ми говоримо про соціальне, Так. тобто про те, що маємо. Успіх – це відкрита комунікація з державою, я так вважаю, більше приймати участь в різних опитуваннях і більше читати інформацію, отримувати про всі можливості, відвідувати якісь форуми онлайн, не онлайн, тобто отримати якомога більше інформації. І це є важливо такою успішною складовою частиною. Знаходити більше партнерів, інших організацій, які займаються такими самими видами діяльності, для того, щоб допомагати один одному, тобто, скажімо, Summerbait. І нас останнє питання, це дайте, будь ласка, пораду тим людям, які нещодавно приїхали в Норвегію, що
їм потрібно для того, щоб бути успішними і відкрити якусь свою власну справу чи проект в Норвегії? Що би ви їм порадили? Я би порадила просто взяти і відкрити. І ні в якому разі не сумніватися, чи це потрібно, чи ні. Це дуже-дуже потрібно. Насправді, коли ви починаєте якусь свою соціальну ініціативу, то це дає неймовірний поштовх в інтеграції, в адаптації, це дає нових друзів, до вас приєднаються інші люди. Ви будете співпрацювати з іншими такими самими активними людьми. І в першу чергу це це зріст, і він неймовірний. А ці ініціативи і можливість проводити ці ініціативи, вони просто безцінні. Тому, звичайно, я скажу перше, що ви ні в якому разі не кажіть ні там, де можна сказати так. О, дуже дякую, Аня. Це дійсно дуже змістовна, дуже гарна порада, і я приєднуюсь до тебе в цій пораді. І я хочу тобі подякувати за те, що ти приділила свій час. Сьогодні прийшла до нас і дала таке гарне інтерв'ю, таку гарну інформацію. І бажаю твоєму проекту і тобі, твоїй родині процвітання. Дякую.